Добре, що технологічний прогрес не стоїть на місці. І під кінець 2023 року більшість виробників уже показали свої флагмани на більш нових процесорах. І от Dugi V30 Pro, він наче і флагман, і камера навіть приємно здивувала, але в деяких моментах виникає жорсткий дисонанс. І слава Всесвіту, що цих дисонансів тут досить небагато. Вітаю! Якщо відразу їх перелічити, то тримайте. Стереозвук, який тут недостатньо об'ємний, відсутність бездротової зарядки, а також дротова зарядка на 33 Вт. Хотілося б 66 або ж 120. Все. По суті, проблем особливих тут я більше не помітив. Цей смартфон, хто хотів і хто встиг купити на старті продажів на AliExpress, можна було взяти за $260-270. І як часто буває, таких цін, на жаль, ми вже не побачимо, скоріш за все. Проте посилання на AliExpress я в описі залишаю, можете перейти і подивитись, яка ж зараз актуальна ціна. Отже, комплектація смартфону Dugi V30 Pro максимально стандартна. Тут ми побачимо плівочку, як у всіх смартфонів Dugi, вона синя з однієї сторони, тобто знімаєте синю, і прозора у вас залишається, щоб поклеїти. Інструкція, звичайно ж, ну і блок для зарядки з кабелем. Все, по комплекту це все. Що стосується габаритів, то це така собі золота серединка, адже товщина цього смартфону 18 мм, а вага 394 грами. Не маленький, ну але й не цеглина. Я думаю, що той, хто слідкує за захищеними смартфонами, і особливо за Dugi, розуміє і бачить, що цей корпус – це абсолютно такий же дизайн, як у Dugi S100, S110, V серії також багатьох смартфонів, тобто корпус тут дійсно впізнаваний. Лише змінили ззаду саму поверхню, вона тут зроблена типу під шкіру, але ж це, звичайно, пластик. Задня панелька також у нас отримала величезну, красиву, круглу таку вставочку, де є камера, спалах, все, що необхідне. Також тут є інфрачервоні датчики підсвічування для нічної зйомки. Що мені сподобалось, що кнопки тут не бринчать. Вони так класно тут сидять, що абсолютно ніяких звуків майже не видають. Сім-карт в цей смартфон можна вставити дві, або ж одну сім-карту і картку пам'яті. Кнопка, яка налаштовується, у нас присутня, Type-C знизу, зверху нічого. Це якщо коротко по дизайну. Попереду, якщо подивитись, у нас є отут два динаміки, тобто маємо стереозвук. Ну а якщо розблокувати смартфон, то побачимо, що камера, також як завжди в Dugi, встановлена у нас в каплевидному вирізі на фронтальній панелі. Смартфон сучасний, виглядає, як на мене, непогано. Стандарт захисту IP69K, все як має бути. Зовнішність то таке. Залізо набагато цікавіше, адже тут процесор Dimensity 7050. І от все, що з ним пов'язано, про це зараз і поговоримо. Залізо. Цей смартфон працює на 13-му андроїді, само собою. Має процесор Dimensity 7050, 12 ГБ оперативної та 512 ГБ постійної пам'яті. Показники непогані. Погано тільки те, що виробник ніде абсолютно не пише, якого стандарту тут пам'ять, як одна, так і інша. Також тут встановлено типовий для смартфонів Dugi акумулятор, його ємність 10 800 мАч і так, лише 33-ватна зарядка в комплекті, на жаль. До речі, в режимі відтворення відео з YouTube цей смартфон пропрацював майже 17 годин, і це дуже хороший показник, як для такого акумулятор. В смартфоні є датчик пропущених сповіщень, в смартфоні, на жаль, немає запису розмов, що мені дуже не сподобалось, тому що в багатьох конкурентах це присутнє. Ну а так, в цілому, звичайно, швидкість роботи цього апарату на рівні, на дуже непоганому рівні, тому що процесор це робити дозволяє. Якщо я покажу вам тротлінг-тест, то багато з вас, напевно, скажуть: «Фу, що це таке?» Не дивуйтесь, це проблема не процесора, це проблема з смартфоном, тому що систему охолодження зробили не ідеально. Так, він тротлить, він дуже сильно скидає свої частоти і практично відразу це робить, тобто він захищає себе від перегрівання. Система охолодження могла би бути трошки кращою. Ну, але маємо те, що маємо. І по факту тільки декілька відсотків користувачів, мені здається, можуть помітити, наприклад, в іграх через годину, що процесор почав тротлити. А так, в цілому, смартфон шустро працює і ви точно не будете сильно його помічати. Смартфон має стереозвук, але не чекайте від нього чогось надзвичайного в плані об'ємності. Просто хороший стереозвук. Так, звичайно ж, процесора більш ніж вистачає для будь-яких ігор чи вимогливих додатків, але результати тротлінг-тесту ви бачили самі. Проте, погравши півгодини, сильного падіння продуктивності я не помітив, тому думаю, і ви його в цілому не сильно будете помічати. Просто майте на увазі, що процесор тротлить, але потужності все ж вистачає.
Дисплей. Я точно вам не відкрию Америку, якщо скажу, що це та ж сама матриця, яка встановлюється, наприклад, в Dougie S110, в Dougie V31GT, та ж сама матриця з тією ж самою яскравістю 480 ніт, 120 Гц і все таке. Проте, смартфон я знімав на морозі, і хочу вам сказати, що одна не сильно цікава, не сильно хороша особливість все ж таки проявилась. Я про желейність. І ні, вона трохи менш виражена, ніж на смартфонах F150 чи OKTEL. Проте вона є. На дворі дисплей себе нормально показує, все читається. Для мене ці 480 ніт, які видає смартфон, це якраз мінімальний поріг, який має бути в сучасному смартфоні. І він тут є. Ну а щодо сухих характеристик, то вони такі. 6,58 дюймів у нас діагональ, 120 Гц частота оновлення, ну і Full HD+, роздільна здатність. Наскільки я знаю, частота оновлення сенсору тут 240 Гц, тобто немає таких проблем, які були в Unihertz Tank 3, наприклад. Тобто тут сенсор плавний, він розуміє ваші дотики, тобто грати в ігри буде комфортно, та й користуватися в цілому смартфоном комфортно. Сенсор хороший, екран хороший, 480 ніт яскравості їх вистачає, тобто тут проблем немає. Такий дисплей вам точно підійде для перегляду відео, для перегляду повноцінних фільмів, для комфортної роботи, для браузера, для всього, що захочете. Екран хороший, дійсно. В меню дисплею ви не знайдете налаштувань температури, кольоропередачі і так далі. Тут є можливість поставити частоту оновлення, поставити скільки у вас буде світитися екран, все як зазвичай. Ну а кольорів, на жаль, не можемо ми тут налаштувати. Проте дисплей і без того непоганий. До речі, мене нескільки здивував сам факт наявності 200-мегапіксельної камери, як те, що вона на дворі при мінусовій погоді не потіє. І повірте, це дуже важливо. Як ви знаєте, я досить багато смартфонів знімаю і взимку, і влітку, тому деякі апарати все ж таки проходять зимовий тест на запотівання камери. І що я вам скажу, якщо цей смартфон, наприклад, не потіє, якщо вам треба щось швидко зняти, ви дістали з кармана і зняли. Якщо говорити про деякі конкуренти, наприклад, деякі смартфони OKTEL, то вони дуже швидко потіють, і поки це запотівання пройде, ви вже перехочете фотографувати. Тут з таким проблем не буде. Питання якості камери в смартфоні Dougie V30 Pro також підтягнули. І слава китайським інженерам, тут з'явилась нарешті стабілізація. І вона дійсно робоча. Ну що ж, 200 мегапікселів. Багато? Ну, немало. По факту маємо безліч режимів, як завжди у Dougie, і це приємно бачити. А ще бачимо режим Super Night. Це розрекламований режим, який на сайті виробника припідносять так, наче це щось надзвичайне, наче ваші вечірні фото будуть на зовсім іншому рівні. Проте, як часто буває, це трошки не так. Тому не розраховуйте, що вночі чи ввечері ви зможете в цьому режимі дуже круто щось сфоткати. Для цього є нічна зйомка, ось вона, Night Vision. Але, звичайно, це також без якихось там особливих якісних характеристик. Як у всіх, просто нічна зйомка. Є також у нас широкий кут, звичайно ж. За це плюс, і він став кращим по якості, ніж в раніших смартфонах, ті, що раніше були. Ну і 200 мегапікселів. Звичайно, фотки тут величезні. Про якість, давайте так, це не Юліфон. Це до сих пір не Юліфон, навіть з камерами 50 мегапікселів. Це все ще Dougie, але якість дійсно виросла, і вона помітно виросла з попередніми моделями. От подивитесь приклади, фото і відео, все побачите самі. Додаткові режими всі перед вами, можете їх подивитись також. Ну і що ж, давайте дивитись приклади, фото і відео. Що нам довго говорити про це меню? Так, Dougie V30 Pro. Що у нас по якості відео? Так, стабілізація. Навіть наче присутня. Ну і цікаво, як у нас фронталка буде знімати відео, чи є тут стабілізація, чи немає. З одної руки знімаю, тож подивимось. Що
що тут сказати? Враховуючи ціну, дуже навіть непогано. Це дійсно хороша альтернатива всім захищеним смартфонам Dugi, які були випущені в 2023 році. Потужність наближена до ідеальної, та й в цілому інші характеристики більш-менш на своїх місцях, тому можна брати. До речі, пропрацювавши з цим смартфоном близько тижня, я зрозумів, що дійсно модель хороша, нею можна користуватися, але є одне але. Вона знаходиться в одному ціновому сегменті з Ulefone PowerArmor 18 Ultra. І тут я вже задумався. Дякую за перегляд. Буду вдячний за ваш коментар, а також підписку на канал, якщо контент сподобався. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!